Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покась та із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» ви побачите. Як викурювали прокурора або чому громадські активісти хочуть зняти головного прокурора краю? Екшен у Славуті. Чоловіки на джипі підрізали поліцейське авто, дорожня пригода закінчилася стріляниною. Палаючі автомобільні шини, лікарі швидкої і пожежники. На Хмельниччині новий Майдан, тільки тепер прокурорський. Активісти із трьох областей – нашої, а також Вінницької і Тернопільської – вимагають відставки прокурора Хмельницької області Олега Синишина. Автомайданівці із трьох регіонів стверджують, Олег Синишин належить до так званих «діамантових прокурорів». А ще запевняють, що він неналежно виконує покладений на нього обов'язок. Про неформальне спілкування і його результати – далі у сюжеті. Розпочалося все мирно. На 12-ту годину під стінами обласної прокуратури зібралися кілька десятків громадських активістів і ще більше представників мас-медіа. Виявляється, автомайданівці з трьох областей мають претензії до головного прокурора Хмельниччини Олега Синишина. Здебільшого вони стосуються кримінальних справ, які розслідують органи прокуратури нашого краю. На це є в нас багато підстав, тобто ми прийшли з відповідними справами. Я думаю, що їх є на сьогодні набагато більше, але в нас є запитання по деяких тільки справах. Я думаю, журналісти це зафіксують, які будуть озвучуватися справи, і хто вів, і хто проводив. Потерпіла в одній із таких кримінальних справ Євгенія Косюк з Красилівського району каже, торік її неповнолітню дочку зґвалтували, а поліція замість того, аби захистити одиноку матір чотирьох дітей, заходилася позбавляти її батьківських прав. А тепер прокуратура намагається прикрити справу зовсім. Поставили дітей з поліцією на єдині, без психолога, без преподавателя. Директор навіть не знав, про що поліція спілкується з дітьми. Закрилися в кімнаті 40 хвилин, вони заставляли писати на мене моїх дітей, на мене заяву. Тричі за дві години до активістів виходив представник прокуратури краю і запевняв, обласний прокурор Олег Синишин готовий зустрітися з ініціативною групою автомайданівців, але без засобів масової інформації. Тим часом протестувальники привезли, а потім і запалили автомобільні шини. Чорний дим охопив ошатну прокурорську будівлю. На місце події прибули лікарі швидкої та пожежники. Останнім мітингарі просто не дозволили витягти шланги, а суперечки ледь не переросли у протистояння. Згідно закону України про пожежну безпеку, я не ускладнюю. Головний поліціянт краю Микола Семенишин спостерігав за подіями разом зі своїми підлеглими і зробив висновок. Ніяких порушень тут немає. Я не бачу порушень на Москві. На скарги журналістів про те, що головний прокурор області чомусь ховається від засобів масової інформації, Микола Семенишин відповів – подавайте заяву. Та попрямував у середину прокуратури, тож присутні скористалися моментом, аби все-таки потрапити на прийом до Олега Синишина. Зустріли прокурора оплесками у коридорі. Він нарешті вирішив вийти до людей, які чекали на нього три години. І ще деякий час Олег Синишин намагався уникнути спілкування з усіма присутніми, а питань до нього накопичилося чимало. Автомайданівці з сусідньої Вінницької області, зокрема, стверджують, головний прокурор Хмельниччини приховав власні статки. Він не проходив переатестацію, він був призначений в липні 2014 року. Тобто переатестація його не торкнулася зовсім. І він ще працював у Генеральній прокуратурі до того, як став вашим прокурором, тому питань насправді багато. За прокурором довелося ходити чимало, але нарешті на вулиці він таки відповів на запитання, головне з яких чи напише Олег Синишин заяву про звільнення. Я зі своєї сторони несу відповідальність за всі кримінальні провадження, які розслідуються прокуратурою Хмельницької області. В кожному конкретному випадку, де є претензії до моїх працівників, я зустрічаюся зі скаржниками, з потерпілими. Тривали спілкування, але більшість запитань залишаються без відповідей. Зрозуміло тільки одне – Олег Синишин не піде з посади самостійно. Автомайданівці ж налаштовані рішуче надали прокуророві іще три дні. Мовляв, якщо до п'ятниці очільник прокуратури не звільнить свого крісла, нехай потім не жаліється. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
Кожному призовнику майже по 3000 гривень. Згідно із постановою Кабінету міністрів, чоловіки, які прийдуть на строкову службу, отримають матеріальну допомогу. Про це повідомляє обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. Наразі військкомати вже розпочали підготовку до весняного призову. Розпочнеться він 5 травня і триватиме до 30 червня. Строковій службі підлягають чоловіки віком від 20 до 26 років. 5 травня планується призов на строкову військову службу. Орієнтовний план більше тих тисячі чоловік. Це великий план, але Хмельницька область завжди з цими планами справлялась. Хочу зауважити, з військовослужбовців, які призвані на строкову службу, не один чоловік не попаде в зону антитерористичної операції. Як правило, всі військовослужбовці будуть проходити військову службу в частинах забезпечення. Одночасно із призовом на строкову службу військкомати розпочали другий етап набору контрактників. Він триватиме із квітня по липень цього року. На Хмельниччині планують укласти контракти на військову службу із 550 особами. Це майже на сотню менше, ніж за три попередні місяці. За той період служити за контрактом пішло 810 подолян. Це найкращий показник по Україні. Тож у військкоматі впевнені, що чергове завдання теж буде виконано. Військовослужбовці за контрактом спочатку призиваються у навчальні центри. В навчальних центрах вони проходять підготовку, після навчальних центрів вертаються у військові частини, в ті військові частини, із яких вони взяли письмове погодження. Як правило, 99% військовослужбовців за контрактом вертаються в ці частини, але можуть і бути відправлені в другі бойові частини. Хочу відмітити, що багато жінок пішло на контракт за цих 3 місяці. І також жінки прагнуть служити в бойових частинах. До інших тем. У Шепетівці попрощалися із хірургом Володимиром Горлюком. За відділення тамтешньої райлікарні вкоротив собі віку, застрелившися із власної рушниці. В останню путь чоловіка проводжали медики та вдячні пацієнти зі всієї Хмельниччини. Тим часом поліція розглядає різні версії самогубства. Які саме, дізнавалася Світлана Русіна. Біля Шепетівської центральної районної лікарні майже тисячний натовп. У цей день тут прощаються із завідувачем хірургічного відділення 54-річним Володимиром Горлюком. Чоловік наклав на себе руки, застрелившись з рушниці. Він був надзвичайно чудовою людиною, щирим, добрим, чуйним, надзвичайно талановитим хірургом. Більше 20 років у лікарні, більше 10 на посаді заввідділення, сотні складних операцій, відзнаки МОЗ, звання «Найкращий лікар Шепетівського району 2011 року». Володимира Горлюка називають хірургом від Бога. І колеги, і вдячні пацієнти. Кажуть, люди приїздили лікуватися у медика навіть з інших районів. Чому знаний медик на злеті кар'єри вкоротив собі віку? Однозначної відповіді колеги не дають. Це дуже велика несподіванка, тому що ще місяць назад ми проводили велику нараду, в нього було дуже багато планів, він виступав, звертався до мене за допомогою поновити обладнання. Трагедія сталася ось у цьому гуртожитку Шепетівського медучилища. Там Володимир Горлюк мав власну кімнату. Да, лікаря знала, дуже хороший лікар. Його всі в Шепетівці знали. У гуртожитку Володимир Горлюк жив разом зі співмешканкою. У той фатальний день жінка не змогла потрапити до кімнати та змушена була просити допомоги у сусідів. Разом вони і знайшли вже бездиханне тіло та викликали поліцію. Було виявлено труп даного чоловіка, поруч з яким знаходилася його власна мисливська рушниця. Був залучений судово-медичний експерт, огляд місця події труп направлено на розтин. Вилучено рушницю, будь-яких слідів, які б свідчили про насильницьку смерть, виявлено не було. Правоохоронці розглядають різні версії самогубства. Серед причин – негаразди в особистому та професійному житті. Кажуть і про ймовірні проблеми зі здоров'ям. Можливо, щось пов'язане з якимись хворобами, що також перевіряється. Можливо, людина в собі закрилася, не хотіла щось розказувати. Можливо, проблеми були на роботі. Також такі версії перевіряються, оскільки з пояснень знайомих і, відповідно, самої співмешканки вказують, що чоловік в собі замикався вже неодноразово.
Мисливська рушниця марки «Сімсон», з якої лікар вистрілив собі в груди, була офіційно зареєстрована. Дозвіл на неї діяв до 2017 року. У Шепетівському відділі поліції відкрили кримінальне провадження за 115 статтею Кримінального кодексу. Проте сумніватися у версії самогубства підстав наразі нема. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Шепетівського району для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі про таке. Спадковість цінностей. У мікрорайоні Озерна обласного центру діти пліч-опліч з ветеранами висадили більше 80 кущів і дерев. Інструментальний конкурс «Про арт». У Хмельницькому оберуть кращого віолончеліста, скрипаля і піаніста України. Досвяткувалися. У Славуті чоловіки на підпитку вирішили поквитатися із місцевими поліціянтами. Наша знімальна група побувала на місці події, де напередодні троє чоловіків на позашляховику Mitsubishi Pajero підрізали автомобіль патрульних поліціянтів та спробували витягнути одного із правоохоронців з салону. Тоді патрульним довелося застосувати табельну зброю. Із подробицями тих подій Світлана Русіна. Ми зараз знаходимося у центрі Славути. Саме тут, 2 квітня, автомобіль Mitsubishi Pajero підрізав автівку поліцейських. Водіям джипу не сподобалося, що правоохоронці їдуть із увімкненими проблисковими маячками. Принаймні, така версія подій у тутешніх правоохоронців. У Славутському відділі поліції кажуть, напередодні троє жителів Нетішина відзначали придбання автівки Mitsubishi Pajero, після чого новий власник позашляховика і його друзяки вирушили кататися вулицями Славути та згодом вирішили підрізати автомобіль патрульних поліціянтів. З автомобіля вийшли троє молодиків та, висловлюючись